Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо способи маркування вивідних резисторів та навчимося правильно вимірювати опіри резисторів. І так, почнемо. Для того, щоб розпізнати основні параметри будь-якого електронного компоненту, на його корпус наноситься відповідне маркування. А далі за цим маркуванням можна або відразу зрозуміти основні параметри електронного компоненту. Наприклад, ось як для даного резистору ми бачимо, що вказано потужність 20 Вт і опір 12 Ом. Або необхідно скористуватись відповідними довідниками, якщо це у нас буде транзистор, чи якась мікросхема, чи якийсь інший електронний компонент. А також, якщо маркування приведено у вигляді кольорових кілець або крапок і тому подібне. Для резисторів приводиться декілька типів маркування, причому маркування ще й може відрізнятися в залежності від типу резистора. Давайте спочатку розглянемо маркування резисторів, скажімо так, старого взірця, бо вони також дуже часто зустрічаються, ще їх було дуже багато випущено, і їх можна точно так же використовувати, як і більш сучасні резистори, не дивлячись на те, що їм вже багато років. Для маркування опору таких резисторів застосовуються цифри та букви. І це, на мій погляд, найзрозуміліше маркування. Достатньо подивитись на корпус резистора і вже зрозуміло, який він має опір. Давайте приведемо декілька прикладів. Якщо на корпусі вказано 1, проста цифра, то це буде 1 Ом. Або може бути так вказано 1 Р, або 1 Ом, таким чином. Аналогічно, якщо буде 15, 100, 18 і так далі. Тобто самі цифри вказують вже про опір. Якщо в нас буде більший опір, наприклад, в кілоомах, то може просто вказуватись 1К або 1.0К. Тобто ми побачимо скрізь букву К, що буде вказувати кілооми. Також сама буква може виконувати роль крапки. Наприклад, може бути так, 1К0. Тобто 1,0, запишемо так, 1,0 кілоома. Тобто 1000 Ом. Може бути так, К1. Це буде означати 0,1 кілоом або 100 Ом. Тобто 100 Ом можуть просто вказати як 100, да? А може К1. Може бути так, 1К2. Це буде 1,2 кілоома або 1200 Ом. Аналогічно з мегаомами. 1М це у нас буде 1 мільйон Ом або 1 мегаом. І навпаки, М1 це буде означати 0,1 мегаом або це буде 100 кілоом. Давайте для прикладу розглянемо ось, що у нас на таких резисторах приведено. Бачимо 9К1, 9,1 кілоома. Тут ми бачимо 120, але не треба поспішати розшифровувати як 120 Омів. Треба ще далі подивитись, і на корпусі буде літери К, тобто 120К, 120 кілоом, а не 120 Ом, як може здатися на перший погляд. Також при маркуванні даних резисторів приводять ще й зразу у відсотках його допуск, плюс-мінус 10%. Але на допусках ми окремо зупинимось. Далі ми бачимо 150К, 150 кілоом. Тут у нас просто 560, значить 560 Ом. Тут ми бачимо 1,5 і далі К, тобто 1,5 кілооми. Бачимо, що все маркування в одну строку не поміщається, тому треба дивитися, чи є ще якась літера після цифр. Ось бачимо просто К56, тобто 560 Ом. Перед літерою К у нас нічого так не представлено. Тут ми бачимо 4К7, тобто 4,7 кілоом. Проте зверніть увагу на такий момент, не дивлячись на те, що на корпусі зразу вказується номінал резистора, його опір. Але якщо резистор буде впаяний в схему, то він може бути впаяний таким чином, щоб ми побачили ці 1,5, наприклад, кілоом. Або він може бути ось так. Давайте покажемо впаяний ось таким чином. І тоді ми просто не побачимо, який же номінал цього резистора. Нам доведеться випаяти хоча б один вивід. Наприклад, якщо нам треба замінити, або ми якісь дії виконуємо на платі, або коли ми будемо паяти, нам треба весь час виводи
таким чином налаштовувати, ось так, і впаяти, щоб ми бачили номінал цього резистора. Тобто таке маркування, не дивлячись на те, що має відразу опір, на практиці не дуже зручне. Наприклад, якщо ми впаяємо ось такий резистор в схему, ми, звісно, не знаємо, да, який в нього опір, бо на ньому не вказано, да, відповідно, опір. Але ми можемо за довідником визначити опір цього резистора, навіть не випаюючи його зі схеми. Бо як би ми не впаяли цей резистор, оскільки кольорові смужки проходять по всьому корпусу, да, по колу всього корпуса, то, по-перше, нам не треба якось налаштовувати виводи цього резистора, щоб впаяти його таким чином, щоб можна було розпізнати його опір, коли він буде вже в схемі. А ми можемо так виводи зробити, да, будь-як. Оскільки ці кольорові кільця будуть гарно видні з будь-якої позиції, як би ми не впаяли резистор. Тому досвід показав, що таке маркування більш практичне. І ось таке маркування вже майже не використовується лише в певних типах резисторів. Далі ми це також розглянемо, але окремо. В якості маркування резисторів з кольоровими смугами частіше за все використовується 4 або 5 кольорових кілець. Кожне кольорове кільце відповідає певній цифрі. Наприклад, червоний колір відповідає цифрі 2. Наприклад, коричневий – цифрі 1 і так далі. Для розшифрування опору даних резисторів зручно користуватися відповідними таблицями, хоча зараз є дуже багато різних онлайн-калькуляторів, в які можна ввести кольори кілець резисторів, і ми зразу отримуємо відповідні параметри – опір і допуск. Або навпаки, якщо нам треба резистор, наприклад, на 1,2 кОм, ми вводимо цей параметр, і тоді відразу такі калькулятори нам дають маркування у вигляді цих кілець. Але логіка тут доволі проста. Давайте спочатку розглянемо, якщо в якості маркування використовується 4 кольорові кільця. Можемо так позначити: 1, 2, 3, 4. Це в нас буде перше, друге, третє і четверте кільце. Перші два кільця будуть вказувати, можемо просто сказати, цифру або мантісу. Запишемо цифра, мантіса. Третя цифра – це у нас буде множник або кількість нулів після перших двох цифр. Можемо так записати: множник на 10 або просто кількість нулів. Четверта цифра вже не характеризує опір, покажемо ось так, да? Це у нас буде опір. А четверта цифра показує допуск у відсотках. Простіше кажучи, якщо резистор у нас має опір 100 Ом, то допуск, наприклад, 10%, каже про те, що реальне значення резистора може знаходитися у відхиленні 10%. 10% від 100 – це буде 10 Ом. Тобто реальне значення опору резистору може знаходитись в діапазоні від 90 Ом до 110, тобто плюс-мінус 10%. Але на допусках ми окремо зупинимось, бо там є деякі нюанси. Тому зараз ми просто знаємо, що останнє кільце – це у нас буде допуск. Тоді постає питання, яке ж з кілець перше, а яке ж останнє? Бо тут, наприклад, жовте перше, а золоте останнє. А може бути і навпаки. Золоте перше, а жовте останнє. Якщо ми, наприклад, поглянемо на цей резистор, то ми побачимо так, що тут також у нас є золоте кільце і коричневе. Але зверніть увагу на такий нюанс. Якщо ми з вами поглянемо в таблицю, де використовується 4 цифри, то в якості срібного або золотого кільця не використовується перше кільце. Ми бачимо, що срібло і золото, простіше кажучи, перша цифра відсутня. Тому, якщо ми побачили, наприклад, золоте чи срібле кільце, ми знаємо, що це останнє кільце. І тоді розшифровку маркування опору резистору виконуємо з протилежної сторони. Якщо ми поглянемо на даний резистор, то ми бачимо в нього з однієї сторони коричневе, а з іншої золоте кільце. Ну, значить, золоте кільце буде останнім. Тоді ми починаємо розшифровку виконувати коричневий колір, чорний і червоний. Звісно, якщо у нас будуть два крайніх кільця зеленого кольору, то тоді буде значно складніше розшифрувати, яке ж кільце буде першим, а яке останнім. Бо зелене кільце може використовуватися як в позначенні допуску, плюс-мінус 0,5%, тобто половину відсотка, або в якості цифри. Але давайте розшифруємо опір даного резистора. Коричневий колір, чорний і червоний. Коричневий колір. Дивимось, це у нас цифра перша одиницю.
означає. Друга цифра чорний колір 0. Третя цифра червоний колір 10 в другій степені. Або ми можемо сказати, що це 2 нулі. Або ми можемо сказати, що це множник на 100. Тобто на одиницю і 2 нулі. І ми отримуємо 1. Як на мене, то краще користуватись кількістю нулів. Тоді ми отримуємо 1 0 і ще ці 2 нулі. І тому ми отримуємо опір 1000 Ом або 1 кОм. Тепер давайте розшифруємо опір цього резистора. В нього перше кільце жовте, друге фіолетове, але ось тут ми попадаємо на незручність, бо нам не зрозуміло, чи це у нас буде синій колір, чи фіолетовий. Аналогічно, ми також чітко в ряді випадків не зможемо визначити, чи у нас буде червоний колір, чи помаранчевий. Ну, але давайте, я просто знаю, опір цього резистора. Далі ми подивимось, як його визначити іншим шляхом. Це у нас буде жовтий, фіолетовий та коричневий. Дивимось в таблицю. Жовтий колір. Це у нас 4. Далі фіолетовий – це цифра 7. І коричневий, ми бачимо, це множник 10 в першій степені або просто 1 0. Додаємо 0. І ми зразу отримаємо 470 Ом. Давайте ще щось розшифруємо. Ось, наприклад, цей резистор. Він більших розмірів, з більшою потужністю розсіювання, але це у нас буде окреме відео по потужності розсіювання резистора. Але ми бачимо, тут у нас помаранчевий колір, помаранчевий, ну і золотий, це вже буде допуск. 3 помаранчевих. Давайте тоді подивимось в таблицю. У нас буде 3, 3 і 3 нулі. Ми можемо так записати 3, 3. І 3 нулі. Це у нас буде 33 тисячі Ом або 33 кілооми. І, наприклад, ще один, скажімо так, ходовий резистор. В ньому перше кільце помаранчеве, друге чорне і третє коричневе. Помаранчевий. Це у нас трієчка, чорний 0 і коричневий 10 в першій степені або просто 1 0. Тобто 300 Ом. Якщо в якості маркування використовується 5 кілець, наприклад, ось як в цих резисторах, то підхід тут аналогічний. Тільки покажемо так. Перше кільце – це буде перша цифра, друге кільце – друга цифра, третє кільце – третя цифра. Тобто це у нас буде мантіса, або можемо просто сказати цифри. Четверте кільце – кількість нулів. Ну і п'ята цифра – це вже буде допуск у відсотках. Нас поки що цікавлять ось ці 4 цифри. Кольори – ті ж самі, цифри – ті ж самі, тільки додається ще одна цифра. Ось тут зверніть увагу, знову ми бачимо недоліки такого маркування. Начебто йдуть коричневі кільця, коричневе, далі йде чорне, а знову коричневе. І виходить, що це коричневе останнє, четверте, передостаннє, воно буде більш коричневим, скажімо так, ніж ці попередні 2 коричневі. Тоді виникає питання, ці перші 2 кільця, вони все ж таки коричневі чи помаранчеві? Аналогічна ситуація і тут. Ми бачимо, у нас ідуть кільця, знову незрозуміло, чи помаранчевого, чи коричневого кольору. Коричневий, чорний, сріблястий, коричневий. Останній коричневий. Зверніть увагу, тут останній коричневий, тут останній коричневий. І якщо ми з вами подивимось в таблицю, що для 4 цифр, що для 5, то коричневим кольором може вказуватись як перше кільце, так і останнє. Також незручно виконувати розшифровку цих резисторів. Далі давайте знову подивимось. Тут в нас вже більш, скажімо так, помаранчевий колір нагадує, ніж ось ці кільця. Помаранчевий, чорний, коричневий. До речі, зверніть увагу на такий момент. Останні кільця тут коричневого кольору і використовується 5 кілець. Якщо ми подивимося в таблицю і в колонку допусків, то побачимо, що коричневий колір означає допуск плюс-мінус 1%. Тобто оці резистори, вони більш точні, ніж ті, в яких використовується 4 кільця в якості маркування. Тому ми можемо навіть для себе зробити такий висновок, що там, де у нас використовується 5 кілець, це будуть більш точні резистори. А там, де 4, в них буде більший допуск у відсотках, тобто вони будуть менш точними. Давайте, наприклад, розшифруємо опір цього резистора. Нехай у нас буде коричневий, чорний, сріблий. Тоді у нас буде 1, коричневий, чорний, 0, срібло. Зверніть увагу, 10 в мінус другій степені. Ось який момент. Тепер нам навпаки
треба перенести кому ліворуч, тобто не додавати нулі, а віднімати. Ось так ми 1, 2. І тоді ми з вами отримуємо 1,1 ома. 1,1 Ом. Тобто ми не завжди додаємо нулі, так? Ми можемо і навпаки кому змістити ліворуч. Бо якщо ми знову глянемо в таблицю, ми побачимо, що множники є 10 в мінус другій степені. Ми б могли сказати відняти 2 нулі, але це буде звучати не дуже коректно. От додати 2 нулі ми ще можемо сказати, а от в даному випадку ми відняти не можемо 2 нулі, бо в нас, наприклад, тут взагалі 1 нуль. Тому ми переносимо кому ліворуч. Проте, на мою думку, самий зручний спосіб для визначення опору резисторів – це їх вимірювання за допомогою мультиметра. Це найбільш швидший, найбільш точний і найбільш зручний. Тому ось ці різні способи маркування ми з вами розглянули лише, скажімо так, в якості того, щоб розуміти, про що взагалі кажуть ці кільця, цифри і тому подібне. Але насправді, ось я взяв, наприклад, резистор. Я поки що не знаю його номінал. І просто вмикаю мультиметр, встановлюю щупи в роз'єм один, звісно, ком. І один щуп у нас повинен бути встановлений в роз'єм зі значком омега. І він, як правило, завжди буде співпадати з тим роз'ємом, де вимірюється напруга і де виконується прозвонка. Далі переводжу мультиметр в сектор для вимірювання опору. Відповідні позначки 200 Ом, 2 кОм, 20 кОм, 2 МГОм і 20 МГОм і 200 МГОм навіть можна виміряти. Наприклад, я не знаю опір цього резистора. Тоді я просто встановлюю мультиметр на відповідний діапазон, мінімальний хай буде. Можна рухатись з одного напрямку, можна протилежному. Я от 200 поставив і вимірюю. Бачу, мультиметр мені нічого не показує. Як була одиничка, так і лишилась. Переводжу далі на 2 кОм. І тут я бачу 0,98. Тобто я можу сказати, що це опір резистора 1 кОм, 1000 Ом, 982 Оми. Ми бачимо, що в даному резисторі є золоте кільце, а це означає, що його допуск плюс-мінус 5%, а 5% від 1000 – це буде 50 Ом. Тобто опір у мене може бути в діапазоні від 1050 до 950 Омів. І ми бачимо, 980 Омів цілком відповідає дійсності. Далі візьмемо ще резистор, у якого 5 кілець. Бачимо, знову мультиметр нам нічого не показує. Давайте на 200 повернемось. Знову нічого не показує. Давайте на 20 кОм. Знову нічого не показує. Давайте на 2 МГОми. Бачимо, показує 0,032 МГОми. Тобто це буде 32 кОми. І аналогічним чином виконується вимірювання опори інших резисторів. І зверніть увагу на деякі нюанси вимірів опору, які можуть суттєво повпливати на те, що покаже нам мультиметр. Якщо я візьму резистор з відносно невеликим опором, наприклад, як цей на 100 Ом, я ставлю так на діапазон 200 Ом. І як завжди ми вчиняємо. Нам зручніше затиснути пальцями виводи резисторів до щупів, щоб він нікуди не рухався і так далі. Ми бачимо 101 Ом. Нормально. Якщо я так буду тримати, також буде 101 Ом. Нічого так не відбувається. Проте, якщо я візьму резистор тепер вже на 100 кОм, тобто в 1000 разів більше його опір. Давайте змінимо діапазон на 2 МГОми. І також притисну його пальцями рук до щупів, то я побачу 65, 68, до 70 кОм. Тоді я, звісно, можу подумати, що в мене цей резистор, приблизно нехай буде на 68 кОм. Я буду далі його кудись паяти в схему з цим розрахунком. Але якщо я зроблю ось так, то ми бачимо зразу опір резистора збільшується до 100 кОм. Коли я роблю ось так, затискаю пальцями рук щупи, я шунтую своїм опором опір резистора. І тоді ми отримуємо два паралельно з'єднаних резистора. І тоді струму, який зараз протікає через резистор, він буде і протікати через тіло людини, тобто через моє тіло. І відповідно сумарний опір зменшиться. І дивіться, якщо я просто візьму зараз щупи, затисну руками, ось так, то мультиметр покаже мій опір порядка 100 Ом. В залежності від того, в якому стані людина буває, чи в залежності також від поверхні, шкіри, від
того, наскільки сильно я затисну щупи мультиметра. Бачите, якщо я сильніше затисну якось так ось і більшою поверхнею накрию щупи, то у мене опір може знижатися там до 30 кОм, да, в якихось там випадків, а може бути ще меншим. Тому цей резистор у мене, наприклад, на 100 Ом, і опір мій також на 100 Ом, і сумарний опір тоді буде при такому паралельному з'єднанні порядка 50 кОм, тобто буде в 2 рази менший. А якщо я візьму резистор на 10 мегаом, 10 мільйонів Ом, і знову так зроблю, то мультиметр покаже порядка 150 кОм. Якщо я зроблю так, то ми бачимо, да, що я в діапазон не попадаю 2 мегаом. Треба переводити мультиметр на 20 мегаом. Ми бачимо, да, десь порядка 10, рухається дріт 10 мегаом. Тому при вимірюванні опорів ми, як правило, знаємо, там буде 10 кОм чи 100 кОм. Наприклад, до 100 кОм ми можемо собі дозволити, скажімо так, затискати пальцями з однієї сторони один вивід, а з іншої можемо ось так дотикатися. Але для більш точного вимірювання ми можемо покласти резистор на якусь діелектричну поверхню. В даному випадку це у нас папір, він гарний діелектрик, якщо папір сухий. Ми бачимо 10 мегаом, 10 і трошки більше. Але ми попадаємо в відповідний діапазон допуску. Але такі опори, насправді 10 мегаом, вони використовуються нечасто. І 1 мегаом, як правило, там до 100 кОм ми щось використовуємо, а до 100 кОм нам достатньо для більшої зручності затиснути один кінець резистора, а другим вже не чіпати, ось так, вимірювати опір. Тоді ми отримаємо точні показники. Якщо ми тільки затиснули додатково, то у нас опір буде нижчий. А це буде цілком правильний опір 0,99. Якщо ми покладемо резистор ось сюди, бачите, ми також отримаємо 0,99. Тому до 100 кОм для більшої зручності ми можемо і так користуватися. Але треба завжди пам'ятати про те, що опір людини шунтує опір резистора. І це відбувається і при вимірах, і при будь-яких інших умовах. Але знову далі ми з вами розглянемо послідовне, паралельне з'єднання резисторів і тому подібне, інші ще параметри. Тому до зустрічі в наступному відео.